Департаментом з питань оборонної роботи цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами облдержавної адміністрації разом з територіальними громадами проводиться робота по створенню модернізації місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення. Модернізація територіальних та місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення Полтавської області здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 27 вересня 2017 року номер 733 про затвердження положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації та зв'язку у сфері цивільного захисту зі змінами та плану заходів щодо реалізації концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від 11 липня 2018 року номер 488 про затвердження плану заходів щодо реалізації концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення. Роботи з побудови та реконструкції повинні завершитися відповідно до зазначеного плану у грудні наступного року. Діюча система оповіщення області побудована ще у 80-х роках. Апаратура системи оповіщення області та за принципом побудови встановлена в 25 підприємствах телекомунікацій ЦРТ «Укртелеком» і КП «Укрспецзв'язок» та чергова частина Національної поліції області. На виконання доручення начальника обласної Полтавської військової адміністрації щодо виконання пунктів 2, 3 та 4, які були дані на нараді 15 березня 2023 року, та пункту 1 і 2 на нараді 19 червня 2023 року, щодо створення місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення громади територіальної області департамент надає наступну інформацію. Побудовано та введено в експлуатацію новітню територіальну автоматизовану систему централізованого оповіщення на регіональному рівні, створено місцеву систему оповіщення тільки в Горішньоплавницькій громаді. В інших територіальних громадах та на районному рівні місцева автоматизована система оповіщення до цього часу в повному обсязі не створена.